Прогноз погоди на п'ятницю, 3 лютого. Схід сонця – 7 година 11 хвилин. Захід – 17 година. Місяць у тільці – 8 місячна доба. За народним календарем 3 лютого вшановується пам'ять преподобного Максима Сповідника і Максима Грека. У давнину була така приказка: якщо місяць заковзав у хмару білий ріг встромив, буде добре жито і борошно всито. Молодий місяць у хмарах вказував на хороший урожай, а ось ясне небо передвіщало недорід. Яскраво-червоний захід 3 лютого прогнозував морозний ясний завтрашній день, а ясна погода – ранню весну. Якщо вдень сонце світить яскраво, то влітку на фруктових деревах плоди червиві будуть, а якщо воно за хмари ховається – чисті та великі. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 20,3 в Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 12,5 у 2002 році. А ось якою буде погода 3 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 3 лютого 2017 року у Миколаєві та області переважатиме хмарна погода. Лише іноді на небі з'являтиметься сонечко. Істотних опадів не очікується. На дорогах слизько. Вітер південний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 772 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря залишатиметься високою – 80%. В Миколаєві нічна температура – мінус 3 градуси, а в день – плюс 5 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 2, мінус 5 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 4, плюс 6 градусів. Це був прогноз погоди.